Товстий і тонкий, стислий переказ На вокзалі Миколаївської залізниці зустрілися два шкільних товариша один товстий, другий тонкий. Товстий справляв враження людини, яка досягла успіху в житті. Тонкий же, навпаки, виглядав набагато скромніше. Він щойно вийшов з вагона, ніс у руках багато картонних коробок. За його спини визирала худенька жінка, його дружина і високий гімназист його син. Зустріч була бурхливою і радісною, вони тричі поцілувалися і дивилися один на одного очима повними сліз. Парфирій, тонкий, познайомив товстого зі своєю сім'єю, дружиною Луїзою і сином Нафанаїлом. Шкільні товариші із захопленням і сміхом згадували роки навчання в гімназії. Поступово розмова перейшла на службові справи. Тонкий розповів, що він вже два роки працює асесором, але так як отримує дуже маленьку платню, то йому доводиться підробляти виготовленням портсигарів і уроками музики. Товстий повідомив, що він дослужився до таємного радника і має дві зірки. Як тільки Порфірі зрозумів, що перед ним високе начальство, він відразу ж змінився в обличчі. Зблід скам'янів, але скоро обличчя його скривила найширша посмішка. Він улесливо усміхався і почав звертатися до свого старого друга ваше превосходительство. Товстий спробував зупинити тонкого, але фамільярний, дружній тон же був забутий. Незважаючи на те, що вони друзі дитинства, тонкий продовжував плазувати, таємного радника почала дратувати така поведінка, і він, розсерджений, пішов.